Доброго ранку, дорогі брати та сестри! З вами пастор Юхим Пляскін. Запрошую вас разом з нами зануритися у Божу мудрість, яка дарує нам надію та втіху на цей чудовий день. Сьогодні ми розглянемо Марка, 10 розділ, 52 вірш, де написано: «Ісус же сказав йому: «Іди, віра твоя спасла тебе». І він відразу прозрів і пішов дорогою за ним». Прихід Ісуса в Єрихон не запам'ятався нічим, крім зустрічі з Вартимієм, сином Тиміївим, який, бувши сліпим, був одягнений у відповідний одяг і сидів біля дороги, чекаючи милостині. Коли Ісус виходив з Єрихона, він почав кричати, гукаючи: «Сину Давидів, Ісусу, змилуйся наді мною!» Ісуса супроводжував великий натовп, що вийшов з ним з Єрихона. І вони змушували Вартимея мовчати. Для них це була людина, яка порушувала громадський порядок. Але для нашого Господа це була єдина в цьому місті людина, яка своїм криком показала віру. Коли Господь покликав його, він скинув одяг, який зазвичай носять сліпі, і підбіг до Ісуса, як написано: «Як прийде людський син, то чи знайде він віру на землі?» І одразу ж Вартимей прозрів і пішов дорогою за Ісусом. Це диво стало можливим завдяки його великій вірі. Дорогі брати та сестри, як і Вартимей, ми також маємо можливість показати нашу віру через наші дії і слова. Нехай ця віра буде також сильною і рішучою, як у Вартимея. Ми можемо знайти зцілення, благословення і новий шлях, коли віримо в Ісуса і слідуємо за Ним. Нехай Господь благословить вас сьогодні, наповнюючи ваше серце вірою і надією. Нехай ваша віра буде настільки сильною, що ви зможете отримати всі благословення, які Він має для вас. Амінь.